Вітаю вас у Житомирі 22 грудня. В ефірі каналу СК1. Просто зараз новини від наших журналістів. У студії працює Назарій Томчук. Далі говоримо про таке. У Житомирі мітингували під Богунським судом. Мешканці будинків по вулиці Індустріальна вже 8 років вимагають від влади міста зрізати аварійні дерева. Житомирян навчали ефективно контролювати бюджет міста. Учням школи номер 21 розповіли, як діяти при виявленні підозрілих предметів. Про ці та інші новини – далі. Мінфін пропонує, щоб транспортний податок 25 тисяч гривень на рік платили власники автомобілів, вартість яких становить більше 1 мільйона гривень, пише «Українська правда». Про це йдеться у законопроєкті номер 3688, що був зареєстрований 22 грудня. Зараз розмір податку становить 25 тисяч гривень на рік за легкові авто з об'ємом двигуна понад 3 літра віком до 5 років. Таким чином, Міністерство фінансів пропонує змінити критерії розкішності. Тепер оподатковуватимуться легкі автомобілі класу люкс вартістю понад 1 мільйон гривень, віком не старше 5 років, незалежно від об'єму двигуна. За рахунок нового податку на авто у 2016 році в уряді планують отримати 3,5 мільярда гривень. Невдоволеність судовою системою витягла громадян з різних міст України на мітинг під Богунський районний суд у Житомирі. Люди вимагали перезавантаження судової системи та спалили опудало судді. Про мітинг далі Дмитро Клименко та Вікторія Хлань. Громади, прививуйте людей, піднімайте знайомих. Попитаємося щось змінити разом. Якщо українці не об'єднаються, повториться в історії, все повторюється. Всі можуть подивитися, що було 100 років назад. Зараз 16-й рік. Через 15 років буде 32-й, 33-й. Кожен, хто прийшов на мітинг, має власну історію, пов'язану із правосуддям. Несправедливість судової системи витягла людей зі своїх домівок. Дехто приїхав з інших міст. Мета організаторів пікету є перезавантаження суддів на 90%. Тому що ці корумповані судді, їх вже ніяк не можна не навчити, не перетестувати. І ми віримо, що нові суди, вони просто дадуть почву для того, щоб можна було Україну чистити по люстрації по іншим моментам, щоб повністю перезавантажити всю владу в Україні. Протестувати прийшло трохи більш, ніж півсотні людей. Однак невдоволенню тих, хто прийшов, немає меж. Що обурює? Це життя несправедливе. Я б нікого вже не вбила доню. Їх треба стріл робити. Розстрілювати, темніше очищати землю нашу. Вони там, товариш ліс там ситуацію таку передав мені телефон. Я в готелі проснувся від того, що мене розбудила міліція. Проти мене доказів немає ніяких. Але тим не менше, я ж 10 місяців просидів в СІЗО. Це так мені добре, що попалася суддя така, що вона якби вникла в справу вже через 10 місяців, що поняла, що там були опитані свідки, що вона поняла, що мене за що не. Але суди не закінчилися ще. Суди будуть іти, я завтра опять іду на суд. Я тому хочу, щоб вони просто нормально судили, а не так. Як їм скажуть там, або як вони там договоряться, і так вони судять. Що це за? Людина шукає справедливості де в останню очередь? В судді. А суд, якщо такий буде, то вона там так само справедливість не знайде. Також на мітингу була присутня Галина Чижова, яка займається справою хлопчика, зґвалтованого у СІЗО. Суд був чи не був, ні повістки мами не присилають і дитині, нічого. Закрита все з секретом. Практично не відбувається ніякі правосудні дії. Нічого не відбувається. От сьогодні піду в суд, щоб знати, хто суддя. Навіть мама не знає, потерпіла, хто суддя. Правосуддя в Житомирі взагалі в Україні немає взагалі. Мітингуючі виготовили макет судді, якого, власне, і підпалили біля Богунського районного суду на площі Соборній. Отак люди знищили псевдосуддю, корупцію та несправедливість в судовій системі. Тому будемо чекати, чи дасть якийсь результат. Мешканці будинків по вулиці Індустріальна вже 8 років вимагають від влади міста зрізати аварійні дерева біля їх будинків. Люди побоюються, що старі гілки когось таки покалічать. Комунальники запевнили, що розберуться, та люди почали вже деякі роботи самі. Чи завершиться 8-літня боротьба з комунальниками, знає Дмитро Клименко. Цьому дереву вже більше 100 років, і ось уже його обрубували, щоб воно підсохло, його можна було зрізати. 3 місяці тому мешканці звертались до журналістів і писали кучу листів в міську раду, аби ці дерева зрізали. Але, як бачите, віз і нині там. І ось ще одна гілка
Вісить, чекає свого часу. Пенсіонери скаржаться, що живуть у постійному страху отримати по голові сухою гілкою. Хочу вмерти своєю смертю, не хочу, щоб мене дерево прибило, убило. І так воно, вітер, бура, я дружу, що це зараз буде падати дерево. Оце все. Люди намагаються змусити чиновників розв'язати цю проблему із 2007 року, але всі зусилля марні. Писали знов колективне звернення. І ще перед виборами нас почули, приїхала комісія, подивилась і прийняла рішення, що такі їх треба зносити. Ну, а ось і нині там. Людей обурює таке відношення, адже знести дерева грошей немає, а на вибори та рекламу є. Та зріжте нам дерево, зніміть його, не повісьте. Так ні, ми за нього голосуємо і повинні вмерти по цим самим деревам. Об'ясніть мені. Що це в нас за депутати, що тільки помнять про нас, коли ви перед виборами? У міськраді нас запевнили, що цю проблему знають та підготували всі необхідні документи. Ці дерева були в цьому році повторно обстежені комісією зелених насаджень, і комісія зелених насаджень прийняла рішення щодо їх коронування. Тобто не знесення, а кронування. Якщо казати про виконання цих робіт, вони внесені в план робіт в перший квартал 2016 року, тобто до квітня 2016 року ці дерева будуть скроновані. А поки комунальники готуються до виконання цих робіт, ми власноруч прибрали небезпечні гілки. Ось такі методи роботи журналістів. Дмитро Клименко, Леонід Предаченко, телеканал СК1. Ремонт квартир та будинку по Львівській Щорса, де стався вибух, так і не розпочався. Мешканці обурені, адже вже втомились чекати та слухати обіцянки. Сьогодні вони пішли в чергове до міської ради. Чим завершилась зустріч, розкаже Андрій Іванюк. Більше місяця пройшло з моменту, коли у будинку на розі Львівська Щорса прогримів вибух. Але ремонтні роботи влада так і не розпочала. Тож декілька сімей проживають у друзів або винаймають житло. Ті ж, хто залишилися жити у постраждалому будинку, бідкуються, що живуть як на пороховій бочці. Адже все може рухнути у будь-який момент. За відповідями, житомиряни пішли на прийом до міського голови. Влада запевнила, що на місці ніхто не сидів. За місяць вони виготовили проект капітального ремонту, потім цей проект пройшов експертизу, а депутати виділили кошти у розмірі 800 тисяч гривень. Залишилося знайти підрядника та розпочати роботи, але виникли певні проблеми. Чотири фірми відмовились працювати. На сьогоднішній момент я розглядаю ще двох підрядчиків. Сьогодні ми опять же виходимо 12 часов дня, опять же к вам виходимо іменно з нашої житлової комунальної комісії туди. В тому числі там буде ще один підрядчик, який посмотрить іменно об'єм роботи і зможе ли він приступити тим роботам, які дійсно определені робочим проектом, технічним звітом. Там йде вопрос усилення конструктиву, заміни плит, там роботи зв'язані з монолітом, там з усиленням і так далі. І взяти просто якого-либо підрядчика, ну, то ви поймете, теж це відповідальність наша, відповідальність, щоб дом там не розійшовся і так далі. Якщо ж роботи розпочнуться цього року, то чекати їх завершення доведеться ледь не до весни. Окончання, к сожалению, все залежить буде від виконання робіт. Там всі сроки, тобто якщо брати наш проект виконання робіт, він має затягнутися на 2 місяці. Ми, звісно, постараємося вложитися раніше. Також людей цікавить причина вибуху, адже невідомо, хто відшкодує кошти за ремонт. Це не вина міста, правильно, во взриві. Тобто, ну, город не може зараз зробити всім ремонти і поміняти всі окна пластикові. І тому я думаю, що це вина, ну, не думаю, а впевнений, що це вина тих людей, які проводили будівельні роботи. А от поліція поки що не розповсюджує інформацію з приводу проведеної експертизи. На сьогоднішній день у нас три основні версії – це газ, вибухові речовини або хімічні сполуки. Справа в тому, що ми не можемо визначитися остаточно з конкретизованої причини в зв'язку з тим, що Національна поліція направлена для висновків експертизи про наявність будь-яких інших речовин, крім газу. І ми не маємо інформації про таку висновки експертизи. Вікторія Погорєлова проживала у квартирі, де стався вибух. Жінка розповідає, що у помешканні завжди був присутній запах каналізації, і причиною вибуху вона вважає газ метан. На прийомі у міського голови мешканці попросили, аби спеціальні служби розглянули цю версію. Не було. Я просила в сусідні під'їзди пойти на останні етажі. Ніхто нічого не перевіряв. Вон навіть сусідка рядом возле ступенек на 5-му этаже. Она говорит, у них до сих пор воняет канализацией.
Ніхто це не бере во внимання. Я вам хочу сказати, що в мене на першому поверсі дуже-дуже смердить каналізація в моєму будинку. Та дещо працівники газової служби з владою все ж зробили. Газовщики ходили, вони просто ходили перевіряти определеними змірювальними приборами, приходили, перевіряли витік газу, тому що це проблема у всіх, потрібно перевіряти всі квартири, потрібно перевіряти кожен стояк. Надіюсь, те, що обіцяла пані Яраш, вона все виконає, тому що вона багато обіцяла. Як по своїх обіцянь виплатяться в діло. Телеканал СК1 продовжить слідкувати за розвитком подій довкола будинку за адресою Львівська Щорса. Андрій Іванюк, Юлія Парух, Леонід Прадаченко, телеканал СК1.